Ранковий ефір, правда, тут лайв триває і у нашій студії Тарас Семенюк, Доброго ранку, політолог. Що ж, розпочнемо із виборів у США, все ж таки, нещодавно днями можна сказати, проголосили Джо Байдена офіційно президентом США. Як це вплине на Україну? Е, ну скажімо, епопея з виборами з результатами виборів і оголошенням нового президента, який має от от прийняти присягу, все не завершено, тому що ми бачимо реакцію, е, як та я би навіть це сказав, швидкого лінчування колишнього президента mm -hmm. Сполучених Штатів. Ну там же ж демократи хочуть його від йому голосити імпічмент. Так що абсолютно, як на мене, є зайвим, тому що м е, зовсім скоро буде. Присягу складати новий президент, який і відповідно згідно закону попередній президент втрачає повноту влади і передає цю владу, скажімо, новій адміністрації. Тому, якщо мова йде про імпічмент, те про що зараз дуже сильно так смакують. А навіщо, от навіщо? От прилюдна знаєте, така екзекуція? Приниження? Приниження от максимально хочуть його добити. Добити так, щоб остаточно зруйнувати його репутацію і перекреслити будь-які е, намагання його перейти, ну принаймні подаватись е, на наступні вибори. Та тобто, це абсолютно така публічна страта, можна навіть назвати, е, якою прагнуть правда не всі демократи, але ключові, е, скажімо, полісмейкери демократичної партії. Як воно насправді буде, я думаю, що судові процеси щодо захоплення фактично капітолію протестувальниками буде тривати далі. Вже зараз на лаві підсудних за нашими даними це 13 осіб. Ну але я думаю, що все тільки попереду, тому що Трампа можуть звинуватити в умовно підбурюванні до захоплення інституцій влади. Він сам цього не розуміючи в своїх твітерах, неодноразово накачував ситуацію таким типу негативом. Так тобто він же ж говорив про фальсифікації, хоча Верховний суд в такій в такій мірі десь не сприймав аргументи команди Трампа, і фактично від скасовував перерахунок голосів. А в деяких штатах, якщо відбувся перерахунок голосів, то він був на користь демократа Байдена. Тому зараз це бачите, Трамп намагався спочатку. Сформувати таку інформаційну затяжну інформаційну кампанію Трампа вже заблокували багато соцмереж ну цілком логічно, тому що саме 6 січня стало таким певним піковим моментом, де суспільство і естеблішмент зрозуміли, що від Трампа треба треба Трампа. Постійно ну, потрібно якоможвидше позбуватись, і сам Трамп зрозумів свою десь в певній мірі помилку, тому він і записав ось це відоме таке відео. 8 січня, яке було опубліковане, де він протестувальників називає злочинцями, тобто, які захопили інституція, ця тобто, він таким, таким чином себе захищає. І всі це зрозуміли як зрада своїх виборців, які голосували за тебе, які, ем, скажімо, тебе підтримували. Це не означає, що всі виборці, 70 мільйонів, які проголосували за Трампа, щоб всі були готові там захоплювати державні інституції. Це були такі, скажімо, люди, радикали. Там ж один з головних, так званий вікінг з такими рогами, був колоритний дядько. Він взагалі вважав, що Сполученими Штатами керують якісь інопланетні люди, і це в певній мірі десь відбивалося в його позиції. Тому я думаю, що не слід драматизувати надто подію. Єдине, що Сполучені Штати, очевидно, що десь частково втратили репутаційний капітал. У визначенні себе як лідер демократичного світу, той, який здає певні тренди, здає певні, знаєте, стиль демократії. Відбулася похибка. Не похибка, а похитнули їх фактично з цей таку гегемонію. А це означає, що а це означає, що зараз Сполученим Штатам прийдеться вибудувати, ну скажімо, повернути втрачену репутацію. А це і дуже складно. На даний момент єдине, що може врятувати, це, так би мовити, швидкий суд і покарання тих, хто вчинив ось цей так зване захоплення капітолію. Тобто показати всьому світу, що система працює, що інституції працюють, і ніхто не збирається, знаєте, там пробачати комусь якісь прогріхи. Стосовно імпічменту, чинний віце-президент США Майкл Пенс вважає, що замість імпічменту можна скористатися 25-ю поправкою до Конституції Сполучених Штатів? Ну, Ви розумієте, 25-та поправка це вже наслідок того, коли президент відходить від влади достроково. Або через смерть, або через самозречення, через хворобу, або процедурі імпічменту. Тобто його заступає віце-президент. Тому е, ця 25-та поправка може бути застосована тільки в тому випадку, якщо Трамп умовно там піде з посади або достроково, так але лише Хоча лише я в це буквально. мало вірю. Я, я думаю, в це я в це мало вірю, але для демократії важливо те, що я вже говорив: е, приприлюдно, ну, скажімо так, е, лінчувати Трампа, показати всім, що е, закон має, е, скажімо, вищу силу, аніж емоції, аніж епатаж, аніж скажімо... Заклики до підважування взагалі всіх інституцій. Тут же ж бачите, в публічній сфері теж навіть відомі особистості актори виступили проти Трампа. наприклад, Шварцнегер назвав його найгіршим президентом в історії. Ну, суспільство свідчить про глибокий розкол в суспільстві Америки. але це викликає певне занепокоєння. Ну, дивіться, занепокоєння кого саме. Якщо нас виникає занепокоєння, то це абсолютно внутрішня справа Сполучених Штатів Америки. Ми маємо чітко зрозуміти, що адміністрація Джо Байдена не буде таку саму політику проводити щодо України, якою вона була раніше. І цьому є кілька причин. Перше, це те, що Байден попікся на от цьому скандалі, який був пов'язаний з так званими корупційними зв'язками його сина. Справа, до речі, не завершена. Друге, очевидно, що геополітика змінюється дуже доволі динамічно. І третє, це те, що Байдена основне завдання Байдена зараз об'єднати суспільство, щоб не було не восу ще більшого розколу, а об'єднувати можуть еліти як із демократичного боку, так і з республіканського. Тому це першочергове завдання Байдена з втримати баланс в суспільстві і об'єднати, щоб не відбувалося, щоб це не призвело до додаткових якихось протестів. А вже потім думати вибудовувати зовнішню політику. Хоча Трамп з самого початку, скажімо, за останні три місяці заклав доволі такі небезпечні бомби сповільного дії, які можуть, скажімо, вплинути на характер і стиль зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, не прийнято. В час транзиту влади Сполучених Штатів Америки, коли, наприклад, новообраний президент ще не вступив на свою посаду, а попередній президент ще при владі приймати радикальні рішення. Ну, наприклад, санкції щодо Ірану, так поглиблення санкцій. Щодо навіть амністії, яку Трамп реалізував, випустивши всіх своїх, скажімо, сора помилувавши всіх своїх соратників. Ну і так далі, і інші скажімо, питання, зокрема витування бюджету оборонного, так те, що всіх просто-напросто здивувало, як правило, в, в, в процесі транзиту влади цього не роблять. Але Трамп це свідомо робив, щоб потім відіграти, скажімо, коли Байден буде повертати, буде робити так званий реверс. І буде повертатися до е, скасування умовно там санкцій або послаблення санкцій, зокрема щодо цього Ірану. Е, Трамп би мав казати: о, це зрада. Е, Трамп би мав казати, ось мої напрацювання. Зараз демократи починають Прибійте розгляду, так? Так, так. тобто, це, це би була основа його кампанії на наступний 2024 рік. Ось так він собі планував. Але 6 січня в певній мірі внесло серйозні корективи. В політичне майбутнє Дональда Трампа він як, він як яскраво увірвався в політику. Як я... 5 років тому так і яскраво він виходить з неї. А от до речі, продовжуючи тему заворушень у капітолі, часто і багато вже людей, до речі, порівнюють із українським Майданом. Чи можна взагалі проводити паралелі між цим? Ну, Тут є делікатна ситуація, тому що коли ми говоримо про Майдан, ми розуміємо, що протестувальників на Майдані так, підтримували не тільки Сполучені Штати Америки, але й європейські партнери. І тут фішка в тому, що ем, вони ж закликали тоді чинну владу, саме Януковича, не застосовувати силу. І помимо того, що навіть відбулись, е, так би мовити, не знаю, назвати це захоплення, незахоплення та, деяких державних е, інституцій, зокрема, я пригадую. Протестувальники заходили в Київську міську державну адміністрацію, в Міністерство енергетики. Так, як це трактувати? Тоді була зима, і люди хотіли грітися. Так? Тобто це так трактувалось, і, в принципі, ті, хто працювали, не заважали тому, що люди там перебували. Якщо трактувати з точки зору того, що відбулося в США, то це не Майдан, очевидно, тому що були різні цілі. Якщо Майдан стояв за європейську перспективу України і проти реверсу до Російської Федерації, то це і те, що скажімо, живило дух людей, угу. і вони стояли і протестували. Це конституцію дозволено. Мирний протест, конституцію дозволений. Так в Сполучених Штатах відбулося дещо інше. Відбулось цілове захоплення державної інституції з подальшим навіть пограбуванням, тому що ми бачимо, угу. як там навіть писали, що. Зник комп'ютер, ноутбук Ненсі Пелосі. Так, так, так. Так, тобто це вже елементи пограбування, вже можна назвати мародерства. І це абсолютно є е, кардинально відрізняється від того, що було на Майдані. <кій> Тому що на Майдані ну я не пригадую фактів якогось мародерства. Магазини працювали, так ресторани працювали. І відповідно це означає, що це був мирний протест. Тому не слід, не слід, скажімо, ці речі два, два протести протиставляти або поєднувати як єдине ціле угу. є ще новина, що уряд Іраку видав ордер на арешт Трампа за вбивство іранського генерала Сулеймані, а за законодавством Ірака та, Іраку, то його фактично засудили до смертної кари. Як реагувати на таку новину? Ну як реагувати? Ну в принципі, ми пам'ятаємо, сталося вбивство Сулеймані. Сулеймані був. Одним з найбільш шанованих генералів, військових генералів в Ірані. Тому в цьому плані ми пригадуємо, після цього сталася жахлива катастрофа збиття українського літака МАУ. Так. І частково десь були і була інформація, поєднували ці дві події, тому що передбачало, що нібито в цьому літаку були люди, які могли бути причетні до цього, до цього вбивства. Не знаю, це вже з питання спецслужб і, скажімо, розслідування, яке би мало прояснити прояснити всі, всі деталі. Загалом цілком очевидна реакція, тому що такі країни, як Ірак іран, очевидно, що вони керуються зовсім іншими цінностями і зовсім недемократичними. І те, що в них називається кровною помстою, розповсюджується на всіх, хто виступає проти їхніх цінностей, хто виступає, скажімо, проти порядку в їхній країні, або хто намагається знаєте, увірватися в їхній порядок денний. Все таки, що ж чекати Україні, як прийде до влади Байден, як швидко відбудеться офіційна зустріч, наприклад, нашого президента з Байденом? Чи можливо взагалі Платно це прогнозувати зустр... Ну, було б добре, щоб зустріч відбулася? Очевидно, що е президент України Володимир Зеленський мав би бути людном згідно протоколу, мав би бути запрошений на інавгурацію, і це очевидно є був би хороший знак. Я сподіваюся, що таке запрошення поки буде. поки що ми про це не знаємо. Поки що не знаємо, але я думаю, що дипломатичні канали знають більше від нас далі. І очевидно, що очікуємо, я думаю, що підтримка Сполучених Штатів Америки не зміниться щодо України. Україна залишається таким пріоритетом в східній Європі, але ми маємо пам'ятати, що ми маємо показати найперше на власні сили, не на когось. Не вирішувати, не очікувати, що наші проблеми вирішить хтось інший за нас, але ми завжди так робимо. Ми сподіваємося на те, що це нас хтось підтримує, хтось допоможе. Правильно, це ж треба змінювати. Це ж неправильна позиція в такому світі, який зараз функціонує кожен за себе. Ви ж бачите, як відбувається яка боротьба за вакцину. Кожна країна відстоює свою позицію і вигризає просто вакцину для своїх людей в багатих країн. Тому тут не варто надіятися на манну з неба. А просто-напросто самим розуміти, що доля, скажімо, наша доля залишається завжди в наших руках. Очевидно, партнерство і називаємо це так, союзницьке партнерство зі Сполученими Штатами має свою користь, має свою ціль. Але завжди має бути, завжди має бути холодна голова, тверезий розум. Тому і що... козир в руках. І в руках. Але за моєю інформацією, зараз вибудовується готується стратегічна програма України щодо Сполучених Штатів Америки. Тобто ми Представляє співпраці. співпраці, тому що ми маємо. А що ми можемо американцям запропонувати з економічної, з торгової точки зору, так з безпекової, я не знаю, там соціальної, так і так далі. Тому така програма повинна, і ми повинні пропонувати зацікавлювати американців інвестувати в нашу країну не тільки просити кредити. Mm -hmm. Але інвестиції, тому що інвестиції це завжди є альтернатива, розумна альтернатива кредитним коштам. Але інвестори завжди хочуть гарантії, які Україна, на жаль, не може дати, тому що у нас постійно якісь колапси відбуваються. То з конституційною системою, то ще, ще. ну насправді колапсів немає з конституційною системою. Конституційна інституція, вона працює бездоганно, я вважаю, так mm -hmm. люди, які наповнюють, які працюють ці інституції, вони очевидно. Це є сфера інтересів вже правоохоронних органів, так їхніх статків і так далі, і набуття цих статків. Але загалом я не бачу конституційної кризи в Україні. Я бачу конституційну кризу в головах окремих депутатів і особливо тих, які готували закони попереднього скликання, які суперечать конституції. Ось це нам потрібно виправляти. Якщо ми пишемо закони, ми їх повинні писати, ну скажімо так, які б не суперечили конституції, бо кожен ключовий закон якими там ринок землі, там приватизація велика, да? потім ем, українська мова, так? закон про мову. Все це може бути піддано під сумнів, власне, в Конституційному суді. Чому? Тому що з самого початку апріорі, не вносили певні зміни до конституції, або принаймні не готували закони, які б відповідали нормам конституції. І тому ми зараз маємо таку історію з незаконним збагаченням, з скажімо, онлайн декларуванням Тому тут найперше треба на себе дивитись, виправляти помилки свої всередині, шукати порозуміння, а вже потім апелювати до умовно, там я не знаю. Ну і плюс питання антикорупційної інфраструктури. Очевидно, що питання е, того ж функціонування електронних декларацій має бути виправлене згідно чинної конституції, тому що конституція це основа всього. Так. А якщо ми її потураємо, так якщо ми її скажімо, нехтуємо, то ми тоді не держава. На жаль, ми тоді перетворюємося на ну, є там, наприклад, святий Августин одного разу сказав, що в суспільстві, де немає справедливості, це суспільство перетворюється на грай розбійників. От цього би не хотілося. Не Але хотілося. все ж підсумовуючи нашу розмову, е, прихід Джо Байдена до влади це для України більш позитивне? Більш позитивно, очевидно, тому що це більш прогнозовано для нас, тому що Джо Байден дуже добре знає Україну і дуже знає добре політичний естеблішмент України. Ознайомлений тому, зсередини. Так, ознайомлений, і очевидно, що фактор Російської Федерації агресії він завжди був проти агресії за відновлення територіальної цілісності України. Будемо сподіватися. Що політика Сполучених Штатів в цьому плані тільки збагатить нас всіх. Прекрасно. Що ж, дякую за е, такі хороші прогнози. З е, нагадую, з нами був політолог Тарас Семенюк. Дякуємо, що були з нами. А я нагадую, що у нас є Ютуб канал. Підписуйтесь, тому що в нас завжди свіжі і цікаві новини. І не забувайте ставити дзвіночок аби завжди бути в курсі усіх подій.